Фінансова децентралізація дала можливість активізувати розвиток пісочинської інфраструктури. Але ще більше можливостей для реалізації соціальних проєктів і покращення якості життя населення дає об'єднання у територіальну громаду, певен пісочинський селищний голова Олег Чернобай. В програмі «Коментарі» він розповів про головні досягнення та пріоритети розвитку громади. Цього року День селища Пісочин вперше відзначив у складі об'єднаної територіальної громади. Вона була створена у лютому 2018 року шляхом об'єднання із Березівською селищною радою. Часу минуло небагато, але доцільність такого кроку, як і переваги децентралізації в цілому, вже очевидні, впевнений пісочинський селищний голова Олег Чернобай. Пройшло небагато, півроку, так, після об'єднання, але люди вже відчули позитивні зрушення. І я, як приклад, можу навести. Було збудовано нове сучасне мініфутбольне поле з штучним покриттям. Ми дуже багато уваги приділяємо зараз ремонту доріг. До речі, в селищі міського типу Березівка дороги місцеві не ремонтувалися, не асфальтувалися 10 років. А ось ми об'єдналися. І за рахунок підтримки районної державної адміністрації обласної, а також за рахунок коштів місцевого бюджету, у зв'язку з тим, що пройшла бюджетна децентралізація, збільшилось надходження, у нас є можливість ремонтувати, капітально ремонтувати дороги. Нині серед пріоритетів розвитку інфраструктури пісочинської громади – зведення спортивних майданчиків, освітлення вулиць, розбудова мережі закладів дошкільної, початкової та середньої освіти. В реалізації масштабних проєктів допомагає обласна влада. Взірцем такої взаємодії стало зведення нової школи в мікрорайоні Мобіль, яка відкрилась через 2 роки після початку будівництва. Проєкт реалізовувався за підтримки голови області Юлії Світличної. Такий соціально значущий об'єкт, великий, неможливо побудувати за кошти тільки об'єднаної громади. А за рахунок того, що є співфінансування і є допомога з держави, такий об'єкт було збудовано. Далі можна навести приклад – це будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу. Дуже багато молоді. Необхідно займатися необхідно спортом. І звернулися також до губернатора. Були виділені кошти на будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу, який був збудований за рік. За рік був збудований, і зараз більше ніж 500 дітей займаються спортом безкоштовно. Перше за кілька десятиліть у пісочинській громаді зрушила з місця черга на житло для дітей-сиріт. Тільки ось в минулому році завдяки підтримки губернатора було виділено кошти. Субвенція для придбання 4 квартир та будинку для дітей-сирот. І в травні місяці поточного року було вручено ключі для дітей-сирот. Квартири були обладнані повністю всім необхідним. Меблі, посуд, всім, техніка відповідна, місцева влада і, перш за все, обласна державна адміністрація приділила цьому увагу дуже велику. За словами Олега Чорнобая, державну програму із забезпечення дітей-сиріт соціальним житлом у пісочинській громаді реалізовуватимуть і надалі. Питання залишається на контролі у губернатора області Юлії Світличної. Чергова субвенція має надійти вже до кінця нинішнього року. Ольга Шевченко, вечірні новини.